ніяке зрівняння не йде з тим ледом. І бачите, наскільки чітка світотіньова границя. Osram Nightbreaker 200. Топова лампа, взагалі це, мабуть, найкраща лампа галогенна, яка є тільки на ринку. Вона, звісно, не дешева. Зараз будемо її встановлювати. Зараз у мене стоїть китайський LED. Силка зараз випригне, який я міняв. Скажу чесно, за рік використання він став набагато гірше світити. І все-таки люди блимають, що їм сліпить. Тому я не буду колхозником і жлобом і поставлю просто галогенку. Взяв топову і думаю, це буде краще. А зараз подивимось, як світить стокова LED китайський за 300 гривень, якому вже рік. Ось так світить LED, якому вже рік, за 300 гривень. Так, це просто дихвошки. Оп. А це з китайським LED. Коротше, мало того, що він хреново світить, так він ще й людей трішки сліпить. Звісно, якщо на нього дивитися спереді автівки, він яркий. Але так від нього толку немає, і головне, немає світлотіньової границі. О. Так, ось так вони виглядають. Я вже відкрив. Плюс 200%, звісно, це все маркетинг, плюс 200% не буде. Але згідно тестів, що я бачив, вони самі яркі ті, що є взагалі на ринку. Там зрівнювали з топовими Philips. Коротше, топовий Osram, оцей це взагалі топ. Так, дивіться, у них тут покриття синеньке таке. Світять вони 3700 кельвінів, тобто ближче до білого. Звісно, вони будуть не такі білі, як LED, не такі сині, як ксенон, але жовті також ж вони не будуть. Так, як світить китайський LED? Ось. Якщо на нього, звісно, так дивитися, звісно, типу, супер, супер ярко. Але якщо подивитися, як він світить, ось. Ну, типу, взагалі такое. Тобто, по-перше, немає ніякої світотіньової границі. І, по-друге, він реально на дорозі взагалі хреново світить. Так, починаємо заміну. Як бачимо, ось що, китайський LED за 200 гривень. Кажемо йому до побачення. Так, як міняти на пижах? Міняти знімається ось ця ось кришечка резинова. І взагалі без проблем. Купа вільного місця, великий доступ, можна ще зняти цей роз'єм, тоді взагалі безпроблемно буде. Полярність взагалі не має значення, але краще ставити так, як стоїть. Так, це була права фара. Ліва фара, в принципі, також ніяких проблем. Також можемо зняти роз'єм і знімаємо резинову накладку і знімаємо. Так. Ось. І ось ми бачимо китайський LED. Головне зараз його зняти. Взагалі в ідеалі знімати, провід з акумулятора. Так, оці усики в різні сторони роздвигаються, і тоді можна її спокійно зняти. І ось тут сам блок цей. До речі, як бачите, на цій китайській лампі взагалі навіть немає активного охолодження. Тупо корпусом алюмінієм вона охолоджується. Так, ось зняли ми китайську LED-ку. Ось. За рік, як бачимо, вже ця резинка вона розсохлась. Ну, взагалі вони підсіли світодіоди. Взагалі не ставте LED в рефлекторну оптику, не будьте колхозниками такими, як я. Треба ставити гарні лампи галогенні. Так, ну що ж, зараз будемо ставити Osram Nightbreaker. Судячи з відео, які я бачив, ну, це дуже класна штука. Так, цоколь H7, до речі, на цих пежах, на Peugeot 308. Так, H7, Osram Nightbreaker вже на місці. Ось, вдягається вона взагалі елементарно. Там направляючий вусик на самій лампі і зверху така, які два вусика закривають. Так вона виглядає в фарі. Ось. Така синенька. І зараз побачимо, наскільки краще стало світити. Зараз справа це Osram Nightbreaker, ліва це китайський LED за 300 гривень. Ось це китайський LED, це Osram Nightbreaker. Так, давайте подивимось. Закриваємо китайця, дивимося, як світить Osram.
Ну, пучок набагато далі, щоб є, це 100%. І зараз закриваємо острим, подаємося китайцям. Зараз, який закрить. Ось, бачите, де кінець у китайського LED і де кінець у острим. Наскільки далі б'є. Так, тепер з лівої сторони. Процедура рівно така сама, як і з правої. В принципі, цей роз'їм можна не знімати. Можна, в принципі, і так достати. Знімаємо резинку. Я вже на ощупь буду робити тут два верхніх вусика. В одну сторону і в іншу. І тепер витягуємо. Але за рахунок того, що вона, блін, здорова, хрен її витягнеш. Так, у порівнянні, звісно, з галогенкою. По розмірах, звісно, галогенка програє. Але треба не забувати, що тут китайські хренові світлодіоди. Тому острим буде в рази краще. Ось, ставимо ліву і зараз дивимося, як буде світити автівка. До речі, оцим вусиком, бачите, доверху, ось так, там направляючий є. В принципі, немає ніяких проблем. Так, лампу встановили, давайте тепер подивимось. Оп. Так, ну, звісно, видно, що це галоген, тому що 3500-3700 кельвінів – це все ж таки жовте світло. Але, тим не менш, світять вони непогано. Давайте тепер перевіримо. Хо-хо! Ну, різниця, якщо чесно, колосальна. Зараз ставлю, як було. Ось, так світить LED. Різниця реально колосальна. І зараз побачимо, як це буде у русі. Не будьте колгоспниками, не ставте китайські LED і взагалі LED в рефлекторну оптику, тільки в лінзовану. Дивіться, наскільки крутіше стало. Типу, це взагалі топ і взагалі ніяке зрівняння не йде з тим ледом. І бачите, наскільки чітка світотіньова границя, особливо з лівої сторони. Тобто ми світимо на обочину тільки справа, а зліва в зустрічному руху ми ніяк не заважаємо. І набагато далі пучок світла. Тому Osram Nightbreaker 200 я рекомендую. Реально топова тема. Беріть, не пожалієте. І не ставте леди в рефлекторну оптику.